ліс, то ми ще дивимося, йде подача смутового. Роман Мисак на виході грає, м'яча він вибиває, але тут свічка в штрафному майданчику, небезпечно може бути. Нема офсайду і перший момент у матчі був Волошин. Кутового ось так розіграли карпатівці, досить непогано, і знову удар. Може вже і поборотися з набагато вищими суперниками, розіграти. Зараз не було порушення правил, Грищенко на Штаненка передача, тут небезпечно може бути. На жаль, технічно. І класна передача зараз на Штаненка, що зажене і може прострілити Штаненко. Є передача, може зараз... Можна було краще в цій ситуації розібратися, як слід Завіський свій під м'яча під ногу під Михайловського м'яча, то на допомогу приходить Макогон, але атака Волині триває. Кукашвілі зараз з м'ячем, небезпечно може бути простріл, який небезпечний був. Ніхто до нього, до м'яча не встиг, прослизнув він між усіх футболістів. Ой, як небезпечно. Мисак на місці і на Грися передача, чи встигне. Ох, як здорово зараз пройшов Максим. Класна передача на Грищенка. Грищенко міг сам на сам вийти. І що показує суддя? Перестарався наш нападник. Тим часом Покашвілі сидить. Михайловський проти нього м'яча забирає. І разом з Штаненком класно вони зараз комбінують. Михайловський проходить вперед, на Грися передача, Грисьо на Грищенка. О, зараз може бути викид сам на сам, але вони цей штрафний. Удар і вище воріт. Можна в полегшення. Будемо сподіватися, що все попереду. Тим часом Штаненко в підкаті здорово зіграв, м'яч вибили наші футболісти за межі поля, але атака триває в Волині. Ой, як небезпечно, і що це гол, так зараховують м'яч. Ну, важко сказати, чи не було офсайду в момент передачі, зупиняє м'яча. Не дають гравці Волині вийти карпатам спокійно зі своєї половини поля. Зараз Трашкевич набирає хід, віддає він пас вперед на Волошина. Волошин зупиняє атаку, але продовжує її. Класно розіграно. Зараз Штаненко. Штаненко спробував пробити, але точно на голову. Спроба пробити від Штаненка. М'яч зрикошетив, але...